Вже з 1 травня цього року ми робимо перший етап підвищення соціальних стандартів на 6%. Загалом, в цьому році ми плануємо підвищити соціальні стандарти на 12%. Я дав доручення відповідним профільним міністерствам вже зараз готувати акти, щоб підвищена заробітня платня і пенсія невідкладно дійшла до кожного громадянина країни в травні місяці поточного року.